Yeah. Класс. Всім привіт! 10 травня, річка Південний Буг. Сьогодні будемо рибалити ось такої шикарної вимостки. Вимостка не моя. Ціль сьогодні – крупний карась. Закорм буде чисто зерновими. Вчора на ніч замочив одну чашку гороха. Сьогодні зранку цю воду з горохом додав один пагон молодого часнику, розчавивши його. Варив на мінімальному вогні 40 хвилин, потім додаю чашку перловки і варю ще 20 хвилин. І ось такі шикарні зернові чесночні на карася. На такі зернові я ловив уже не один рік, показував, як вони ловлять крупного карася. Там такі за пів кіла і більше. Так що ціль сьогодні теж такого карасика тут половити. Закормлю три точки. Перша буде тут у нас, друга ось там. В прошлому році ми там доволі вдало рибалили на карасика. І третя в нас буде зліва, ось там. Так, робимо закорм. Зразу половина прикормки викидаю в водойму, а половину залишу на підкорм. Все, це у нас трошки залишилось, будемо підкормлювати. Побачимо, яка точка краще спрацює. Ну я тут думаю, сьогодні вітерець, так щоб було краще видно поплавок або боковий кивок. То думаю, буду більш тут ловити, якщо буде ловитися. Сьогодні хочу рибалити в основному на поплавок і боковий кивок. Взяв ще одну донку, ну це так, побачимо. Так для теста, як вообще буде клювати чи не буде. Я маю на увазі лящ. Сьогодні ляща хочу перевірити тест. Якщо буде нормально лящик брати, то буде рибалка скоро на ляща. На ляща я чисто прикормку не робив. У мене ось залишилася ось така від Петроша кулемет. Замішаємо трішки. Встановимо трясу гузочку. Кормушка у мене від фірми Orange, 60 грам. Такими кормушками користується власник цієї вимостки. Тут таких коропів на них дубасить, але в нього своя система. Своя каша. Насадка в мене буде ось такий пуф. Карамель і ананас. Це підписник рекомендував. Він теж на річці Південний Буг дуже вдачно карася ловить. Ось такий пуф. Не тільки карась, багато що клює. Посилання на снасті, на яке рибалю, залишу в описі, кому цікаво. Удочка в мене 7 метрів, з тестом 15-40 грам на карасика. Я думаю, і коробця вона також буде нормально ловити. Кивок в мене саморобний, із монолітного полікарбонату. Так, присяду. Тут глибина невелика. Сантиметрів 40 від сили. Так, воно так ближче до черета. Семиметровочка якраз під очерет опирається. Так,
тихіше говорити. Поклювка, блін, поклювка була, юханий бабай. Все, переставляю камеру сюди. Блін, красиво, так виложило кивка. Блін, аж мене аж мурашки пішли. Я. Клас. Куди, куди? Сразу вечеря тікає. Так, я не встаю, щоб не наполохати карасика. Красень. Блін, клас. Цього черв'яка з'їв. Я тут два штуки такий добрий жмут чіпляв. Щось на сигналізатор дергало. Чи це може вітер? Ти там хто є? Там мені хтось сидить. О. А, я завел. Ні. Ти диви, хто сівий, тихесенько собі сидить. Так тугенько йде. Невже лящ? Ні, ти подивиш, впирається. Чи може... Водорослі. Аж самому цікаво. Що там таке? Пішло на мене. Понятно. Воно боком чіпануло. О боже. За два очка умудрився зацепитися. Я вже думав, лясь, йоханий бабай. І хто до нас прийшов? Це вимостка цієї киці. Це ми знаємо. Треба данину обов'язково платити, да? Зараз мене якраз я тобі відставив маленького карасика, зараз дам. Так, маленький. Не. Клюка. Крас. Крас, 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 крас. О, сразу рефлекс. Боже, як після цих глазок таких не дати карасика, ну?
шкіця, але ж там карась такий на сковородочку. Ну. Може тобі щось поменше? Що ти кажеш? Тебе внутрі щось там живе? Киця пузата, ну? Ух. Мощно. Так. Тільки крупняка десь немає. Де мій крупний карась? По півкіла, по кіло. Киця ще того карася жує, так що це буде мій. На думку клює краще, ніж на кивок. Карась. На черв'яка, до речі. На пуфа не хоче. На черв'яка. І знову донка спрацювала. Ти подивись. Хто б міг подумати, так? Донка обловить боковий кивок. Погода міняється буквально через кожних півгодини. То повний штиль був, тепер вітер. Зараз може сить дощ. Риба клює. Добре. Так, хто у нас там? Опаньки. О, ти вже наїлася? Чи ще подужаєш третю? Ти подивись, навіть на пуфика не клюнула, на черв'яка. Точно будеш? Є карасик.
що ж, подивимося на наш лов, де киця? Тобі хватить, ти дивися, яка вже, як шарик, де наділася. Слідуючий раз буде. Вона прийшла теж подивитися на улов. Так, ну що я можу сказати? П'ять карасиків. Ну скільки? Чотири карася я віддав. Мілкого відпускав. Ну, вважаю, нормально. Скільки? За чотири часа рибалки, в принципі, нормально. До такої пори. Якщо відео сподобалось, з вас вподобайка і підписка на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі. Киця, ти витичивши чим довше. Дивись, яка ти, а? Дай риби. От. Оце рибалка, да? Каже, оце карасі пішли. Дай ще.